Стрілянина під посольством Ізраїля у столиці Йорданії Аммані. 17-річний місцевий підліток відкрив вогонь по відвідувачах посольства. Загинули двоє громадян Йорданії, поранено ізраїльського військовика. Нападника застрелив охоронець. Дипломатичну установу оточили. І що саме стало причиною нападу, поки невідомо. Припускають, що це наслідок заборони ізраїльського уряду для арабів молитися на храмовій горі в Єрусалимі. Нагадаю, 14 липня там під час стрілянини загинули двоє ізраїльських поліцейських. Після цього Ізраїль посилив заходи безпеки навколо святині. Зокрема, вирішив встановити металошукачі. Це обурило тисячі палестинців. Протестні демонстрації стрімко перетворилися на зіткнення з поліцією. У минулої п'ятниці у сутичках загинули шестеро осіб, сотні були поранені. Глава палестинської автономії Махмуд Аббас оголосив про замороження усіх контактів з Ізраїлем. Своє невдоволення ситуацією висловила і Йорданія. Країна є офіційним зберігачем святих для ісламу місць в Єрусалимі. На храмовій горі знаходяться мечеть Аль-Акса і мечеть Омара.